Вже за декілька хвилин українці зможуть скористатися безвізом і відвідати країни Шенгенської зони за наявності біометричного паспорта. Похід до відкритих дверей Європи нагадував справжню драму похмурі 90-ті. Вступ до ЄС найближчих сусідів, марні обіцянки декількох гарантів, Майдан, 3 роки сподівань. І нарешті цей історичний момент настав. До відкриття кордону готувалися ретельно і заздалегідь, каже начальник Чопського митного загону. Знали, що наплив бажаючих побачити і відчути особливості безвізового режиму буде. Чопським прикордонним загоном було вже вжито комплекс заходів, які покращать сьогодні пропускні операції безпосередньо в пунктах пропуску Чопського прикордонного загону. Проведено ряд організаційних. Проведено ряд практичних дій з інспекторським складом. Я хочу зазначити, що всі робочі місця технічно оснащені сучасними технічними засобами прикордонного контролю, які швидко і оперативно дозволять проводити пропускні операції. Не менше готувалися й митники. Спеціально були виготовлені ознайомчі матеріали, що в якій кількості можна завозити до країн ЄС, права та обов'язки українців у шенгенській зоні. Окрім того, ця інформація доступна на офіційних сторінках ДФС в соціальних мережах. Якщо говорити про зміни в роботі митниці після безвізу, то вони є. Митниця як контролювала товари, так і буде контролювати. Але в роботі митниці поміняється те, що ми будемо допомагати прикордонникам і громадянам консультаціями своїми. Митниця працює цілодобово, і кожен із митників може надати фахову консультацію в межах своєї компетенції. Угорська сторона також готується до спрощення режиму перетину кордону, проте наголошує, хоча й без віз, але не без правил. Довідки про грошовий обіг не треба, запрошень не треба, однак підтвердження грошового забезпечення та мету поїздки вимагають. Дуже важливо, щоб кожен громадянин України, власник біометричного паспорту, пам'ятав, безвізовий режим діє виключно для поїздок з туристичною метою. Для працевлаштування, для навчання повинна бути в наявності відповідна віза, як це було і раніше. Черги на кордоні спостерігаються більше з угорської сторони, на українській – незначні. І начальник Чопського прикордонного загону, і виконуючий обов'язки начальника митниці запевняли, що до напливу людей готові. А великі корки спровоковані значною кількістю громадян на автомобілях з іноземною реєстрацією, а відповідно уникнути їх не вдасться. А поки автомобілісти чекають, ми маємо змогу поспілкуватися з ними про безвіз і їхні очікування з цього приводу. Чекали. Подивимося, буде, як буде далі. Поки що очереді нема, не бачу, а далі подивимося. Ну, як вам сказати, думаю, що вийде, або легше буде чи ні, будемо бачити. Нірку на цей буду їздити на покупки, туди-сюди, дешево все. Як всі закарпатці роблять, ні? Мета відвідин Європи в кожного своя. Проте, як можна було почути, сподівання на безвіз є, а що від нього чекати, ніхто відповісти не готовий. Разом з тим, нам вдалося зафіксувати перших громадян України, які скористалися безвізовим режимом для перетину кордону з біометричним паспортом. Загалом людей, що спеціально приїхали спробувати перетнути кордон за біометричним паспортом, було чимало. І більшість наголошували, що подія і справді довгоочікувана. Чи виправдає сподівання – це вже покаже час. Проте перший крок зроблено. І ось він такий довгоочікуваний перший крок в Європу.